відіскоп. Ми говорили про те, що Льюіс Хеммельтон і Ніко Росберг в їхній боротьбі дуже багато важитиме психологія. Психологія була на боці Ніко Росберга весь вікенд. По-перше, він виграв кваліфікацію Льюіса на його трасі. Це вже був серйозний удар. По-друге, протягом гонки, коли здавалося, в Канаді є усі можливості, щоб пілот, який позаду і дуже близько, пройшов суперника. Є дві зони ДРС, які сполучені однією зоною зарахування цієї однієї секунди між пілотами. І якщо ти в секунді, ти двічі можеш поспіль використовувати ДРС. Минулого року це працювало на ура. Цього разу зміг завдяки тим новим силовим установкам. Мотори можуть працювати в різних режимах. Один варіант – це коли ти використовуєш усю потужність на виходах із поворотів, наприклад, або ж ти можеш використовувати все, що в тебе є, запас цієї енергії на довгій прямій. І тоді те, що у суперника ДРС, це майже не має значення. Це було у боротьбі Льюіса та Ніко. Так або інакше, Ніко тримався молодцем усю гонку, тримав Льюіса позаду. І Льюіс відчував, що зараз у нього немає тотальної переваги, яка була на деяких гонках в цьому сезоні, над Ніко Росбергом. Тобто йому треба працювати, щоб випереджати Ніко Росберга, навіть на таких трасах, як Канада, де раніше Росберг ніколи не хапав зірок із неба, а Льюіс навпаки був королем. Канада показала, цей чемпіонат буде дуже цікавим саме в протистоянні Хеммельтона і Росберга. І це не буде протистояння словесне, як це було в Монако. Це буде боротьба прямо на трасі. І Росберг – це пілот, якому пальця в рота не клади. Льюіс це відчув в Канаді. Я думаю, що в Австрії, де багато прямих, це траса, по суті, мерседесівська, там зони ДРС відіграють важливу роль, але Ніко Росберг, Льюіс Хеммельтон, я не знаю, що їх розділить в кваліфікації. В них завжди менше долі секунди, 0,1 секунди в боротьбі за пол. І цього разу знову була така ж перевага переможця. Я думаю, що далі прогнозувати ми переможця в гонках не будемо. Відіскоп. Спортивне відео.